зараз протягом останніх 2 років я писав роман, який називається «Карбід», який не називався «Карбід» аж майже до кінця роботи над ним. Я віддав редактору, надіслав цей файл. І папка, наприклад, у лептопі в мене називалася зовсім інакше. Але потім мені захотілося все одно назвати його «Карбід», хоча назва така досить дивна, як на роман, і можна було вигадати щось цікавіше. Але мені теж подумалося, що варто нарешті написати якусь книжку, яка називалася би нейтрально, оскільки моя мама одного разу скаржилася, що мені соромно показувати твої книжки своїм подругам, не те, що давати читати, але навіть показувати. Бо, наприклад, перша книжка, яку я написав, яка вийшла на 2-му курсі університету в 2006 році, це була книжка, яка називалася «8 місяців шизофренії». Молодий і епатажний, заглиблений у суть речей, він не готовий іти стежкою компромісів ні в житті, ні в літературі. Андрій Любка нині – один із найпопулярніших сучасних письменників. Презентація його нового роману «Карбід» зібрала поціновувачів художнього слова саме у День української мови та писемності. Приїзд його в Полтаву є частиною такого проєкту, як «Мережа». Його ним займається Міжнародна корпорація літературна «Меридіан Черновіць» і Міжнародний фонд відродження. Суть проєкту в тому, що до цього проєкту долучилось багато міст українських, і Полтава стала одним із них. Тобто, і так як «Магнум Опус» займається організацією таких презентацій, літературних вечорів, то звернулося до нас через таку поетесу Ніку Каланюк. Тобто у вересні на фестиваль «Меридіан Черновіць» було скликано різних представників з різних міст, і Ніка була представницею Полтави, а потім, коли вона повернулася, вона запропонувала нам таку співпрацю. Такі заходи влаштовувати доречно, адже на такі заходи, як показує практика, є попит. Уже черговий літературник в арт-пабі «Хмельний бик» збирається повний зал, люди викупляють квитки заздалегідь, люди цікавляться, люди пишуть, люди ходять на такі заходи. Інтелектуальний і перспективний Андрій Любка говорив про знайомі речі – життя і смерть, добро і зло, любов і ненависть, але говорив по-новому, по-сучасному. А сам роман про події, які відбуваються у 2015 році, про романтика, який вирішує будувати під кордоном з Євросоюзом контрабандний тунель. У Полтаві митець уперше. І як турист, і як письменник. Полтаву спіткало велике щастя. Ми долучилися до всеукраїнського проєкту «Мережа», в рамках якого найближчим часом буде приїздити ще багато талановитих письменників. Сучасна молодь так активно шукає можливості для інтелектуального розвитку. Саме тому українська література зараз стрімко набирає обертів. Вона приваблює читача своєю неординарністю, відходом від стандартів та шаблонів. У ній можна знайти абсолютно все. Гра з читачем, як ключовий принцип, робить можливим найнепередбачуваніші повороти. Література дуже багатоманітна, цікава. Є багато імен, які зараз з'являються, які вже є такі відомі письменники. Зараз нові покоління приходять письменники, в яких цікаво читати, які пишуть на ті теми, які турбують сучасного українця, відображають його сучасне життя. І він бачить і впізнає себе в цих книжках. Я читаю Мар'яну Кіяновську, Олену Горосмюк читаю, яка нещодавно приїжджала до нас, Андруховича теж читаю. Ну, я взагалі поетів багато кого читаю, а от з прозаїків я виділила б Тараса Прохаська, який для мене з прозаїків найкращий є. У мене є улюблені автори, яких я там читаю, це Юрій Андрухович, Микола Рябчук, серед таких серед публіцистів, Віталій Жежера, Андрій Бондар, це серед публіцистики, Володимир Ли. Дуже гарний у нього є роман «Століття Якова», «Соло для Соломії». Це дуже цікаві книжки історичного характеру, але пов'язані з 20-м століттям, з перипетії на Волині, Поліссі. На прикладі долі однієї людини показується, як розгортається життя однієї жінки, але через її призму можна побачити всю історію України. Література, вона розділяється на елітарну і масову.
в українській літературі є відсоток елітарної, є відсоток масової літератури. І тому, коли мова йде про щось незрозуміле, то це, скоріш за все, література елітарна, тому що вона не розрахована на масового читача. Це переважно література філософська, література, яка апелює до якихось серйозних питань, і тому от воно так здається. Але в чому ж головний прикол? Що ця елітарна література, вона продається в масових магазинах. Тобто, де будь-яка людина може зайти, подивитися на обкладинку, і може сподобатись, вона може купити. Мабуть, треба по-справжньому любити життя і цінувати кожну його мить, щоб встигати робити багато корисних речей та лишати по собі сліди. Андрій має широке коло захоплень, але література завжди була пріоритетом. Я почав писати дуже давно, ще в школі, і це якась така найприродніша моя іпостась, тобто поза читанням, оскільки ще я навчився читати, здається, десь у 5 років, і багато читав, і потім якось автоматично почав і писати, і з 3-го класу, в 3-му класі написав першу казку, потім з 7-го класу написав кілька віршів, продовжував їх писати. Вже на 2-му курсі університету в мене вийшла перша своя збірка віршів, за яку я отримав премію «Дебют». На 3-му курсі університету в мене був творчий вечір в Берліні, а на 5-му курсі, вже в курсі сучасної української літератури, я вже вивчав сам себе. А пізнає себе Андрій все свідоме життя. Серед віршованих збірок – 8 місяців шизофренії, тероризм, 40 баксів плюс чайові, перед вибухом поцілуємося. Прозові твори теж епатують своїми назвами – «Кіллер», «Спати з жінками», «Карбід». Подібні заходи збирають багато глядачів, і це, безперечно, підводить до висновку, що полтавська молодь віднаходить власний літературний смак. Це пряме спілкування з самим письменником чи поетом. Людям цікаво побачити ту людину, творчістю якої вони захоплюються. Тут немає тих людей, які не цікавляться. Тут всі люди чи іншою мірою цікавляться його творчістю. Тому, я думаю, це дуже доречно. Тож не відмовляйте собі у насолоді взяти до рук нову книжку та зануритися в дивовижний світ автора, який вам до душі. Сподобалась книга? Шукай в інтернеті щось подібне, якби. І тільки таким шляхом можна сформувати власний смак і далі розвиватися, тому що, на мою думку, без читання неможливо розвиватися. Потрібно читати, читати і ще раз читати. Такий Андрій Шептицький, та що школярам відомо про його громадську і церковну діяльність? Відповіді на такі запитання шукали діти з кількох областей України. У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського пройшов брейринг «Найдорожчий таточко», який організувала Українська греко-католицька церква. На брейринг до Полтави з'їхалися не лише школярі з усієї області, а й учасники із Сумщини та Харківщини. Загалом близько 100 юних інтелектуалів. Цю гру Українська греко-католицька церква присвятила 150-й річниці з дня народження відомого релігійного діяча, нашого співвітчизника, митрополита Андрія Шептицького. Мета цієї гри – це зацікавити молодь, дітей до того, щоб ми трошки більше війшли в ту спадщину митрополита Андрія Шептицького. Я приїхав сюди, тому що це як змагання, щоб розвивати свої історичні навички, як пізнавати історію відомих інших людей. Сам митрополит Андрій Шептицький – це є дійсно постать європейського масштабу. І дійсно був той українець, який не дав загинути нашим українським корінням у той час, в якому він жив. Перша половина ХХ століття, вона взагалі характеризується дуже тяжкими обставинами розвитку і церкви, і життя самого українського народу. І напевно, що в той час, коли Бог нам дійсно дав таку визначну постать, як митрополит Андрій Шептицький, то можемо сказати, що він дійсно був особою непересічною і особою невипадковою в українській історії. Андрій Шептицький – граф, митрополит Галицький, архієпископ Львівський, єпископ Кам'янець-Подільський, громадський і церковний діяч, меценат, видатний богослов,
знавець східного і західного богослов'я, аскет, учитель церкви, проповідник духовного життя, ще за життя визнаний українським народом рідним Мойсеєм. І сьогодні ми намагаємося показати, що на таких особах, на таких постатях, як митрополит Андрій Шептицький, ми дійсно можемо викристалізовувати та вибудовувати справжню українську свідомість, тому що сам митрополит Андрій Шептицький, одна з таких визначальних його рис, з визначальних його граней, як європейської постаті, то було те, що він був дійсно Божим пророком національного і церковного єднання та примирення. Усі учасники опрацьовували різноманітні архівні матеріали, пов'язані з життям видатного релігійного діяча. Діти були поділені на дві вікові групи – молодша – від 10 до 13 і старша – від 14 до 17 років. Новий досвід, безперечно, став дуже корисним для усіх. Вразило те, що Владика Андрей дуже допомагав всім людям, навіть тих, що його обіжали, і тих, що його ненавиділи, були проти нього, але коли їм була потрібна допомога, він спішив на ту допомогу. Тобто це була добра людина, да? Так, ну, зрозуміючи про його біографію, ми бачимо, що він був людиною надзвичайної любові. Його любов до всіх випромінювалася, і, напевно, через це він став такою великою постаттю. Перш за все, це брейринг, який відбувається за книжкою, яка написана на ім'я Андрія Шептицького. Це була дуже визначна постать в нашій історії. І я думаю, що кожному з нас було б дуже корисно хоча б щось про нього знати. А так як ми беремо участь, то ми заглибились в це питання. Це дуже важливо, допомагати іншим, бо це теж вернеться якось так бумерангом. Треба любити Бога. І самого малку вирощувати собі таке маленьке зерно з гірчиці, яке виростає великою прекрасною квіткою до всіх людей. Треба терпіти любі обставини, як то кажуть, ціпивши зуби, іти вперед, усміхаючи. І навіть незважаючи на те, чи ти людина тебе любить чи ні, уяви, що ти на її ситуації, уяви, що тобі потрібна допомога зараз. І так роби для тих людей, як для себе. Найактивніші учасники отримали у нагороду незабутню подорож до рідного міста Андрія Шептицького – прекрасного і загадкового Львова. Брейринг об'єднав дітей між собою, а найголовніше – укотре довів, що насолоду від життя можна отримувати, читаючи книжки та збагачуючись духовно. Студентські роки, шалені й безтурботні, яскраві й незабутні. Саме тоді життя найвеселіше, найактивніше, найцікавіше і найзмістовніше, сповнене надій і задумів, а головне – позитивного настрою, коли вистачає сил і бажання на виснажливі сесії і запальні вечірки, на активну участь у житті університету та підкорення нових вершин. Відчуваю себе набагато якось дорослішою, самостійнішою і більш впевненою. Дуже багато емоцій, нові знайомі, щастя, багато-багато нових емоцій, і різні погляди, різне життя, від шкільного, від зовсім різне, все зовсім різне. Нове, доросле життя. Уже доброю традицією стало проведення культурного заходу, який об'єднує усіх студентів у цей день. Минулого року вони організували благодійну акцію «Тепло студентських сердець» по збору коштів для постраждалих у результаті бойових дій на Сході. Підсумки своєї роботи вони продемонстрували в обласному проєкті «Наша єдина студентська родина». Сині настали на груди.
зустрілися голоси. Часи на сері настали, нас лишилось так мало. Ну і брате, такі часи. Часи на сері настали, нас лишилось так мало. Ну і брате, такі часи. Багато проводилося різних заходів. Наприклад, ми збирали з такими ящиками, ходили по вулиці. Також в самій академії влаштовувалися різні продукти, віддавали за благодійність також. Цього року студенти теж активно попрацювали. У їхніх очах горіли вогники і бажання діяти. У нас буде такий запальний флешмоб, як візитка, і група підтримки у нас буде все таке драйвове. У нас буде багато емоцій від нашого факультету. І одна велика фішка – це великий український прапор, який ми накриємо всіх людей, і це буде глядатися так. Мій університет – моє теперішнє і майбутнє. Моя любов і натхнення. Мої друзі і наставники. Мої падіння і злети. Мої поразки і перемоги. Мій час свободи і відкриття. Ти думаєш, що це триватиме завжди? Саме зараз ти цілує кожну мить, бо це твій час. Представлення кожного вузу, нагородження у 4 номінаціях, серед яких кращий науковець, митець, громадський діяч, а також рівень підтримки студентів кожного вузу своїх колективів і нагородження. Полтавська державна аграрна академія – це те місце, де дуже ярке самоврядування студентське, це там дуже круто відноситься до студентів, також багато праці, багато конкурсів. Дійсно круто, я щиро радий, що я навчаюсь в Полтавській державній аграрній академії. Багато можливостей, я почала більш займатися танцями, багато знайшла нових друзів і взагалі нове місце і місто дуже цікаве. Честь і стяг боронити, небагато про них богатирських поем, і не густо полотен майстрів знаменитих, залишилась тільки земля, де живемо, на якій нашим внукам і правнукам жити. Сьогодні наша єдина студентська конкурс називається «Наша єдина студентська родина». Я представляю аграрну академію, як ви вже зрозуміли, і я ведучий. Будеш же витай, і кожен тренер буде, щас тобі та сай, ми не перемагать, полдень.
цікаві, веселі. В аграрці було вже три конкурси. Це таке, як день першокурсника. Це були посвяти всякі різні, дійсно дуже цікаві, нестандартні, як сказав би, це як сало в шоколаді, це дуже цікаво. Обкидання красками, це дійсно дуже круто. Життя таке швидкоплинне і дається нам лише раз, а молодість повернути ніхто не може. Вдячно приймай всі її дари, використовуй будь-які можливості, не витрачай дарма часу. Гідно витримуй всі випробовування, які посилає доля. А ще пам'ятай, з чого починаєш, і тих людей, які були поруч усупереч усьому. Час минає, але в душі лишається те, що тішить і заспокоює. Щирі спогади про найкращу пору нашого життя – незабутні студентські роки. Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе. Допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій. Свято-Успенський кафедральний собор. Вулиця Соборна, 1. Біла Альтанка. Не роби вигляд, що війни немає.